вийшла наверх і не хочу навіть заважати оцьому звукові, яке іде, звук, який йде з усіх сторін. Там цвірчики цвіркотять. От я почала говорити, пташки замовкли. Але тут таке місце, де вони тут отут десь сидять на гілочках і перекликалися. Так гарно, так було співуче. Може, вони зараз привикнуть і продовжать, а я продовжу свій шлях до Сахалінського горця, який зацвів. Ось він у нас отут, на межі якраз. Це щастя, що він не розмножується ще квітами, насінням. Бо він квітує гарно дуже. Але якби ще насіння розповсюджувалось, то би було страшне. Бачите? Ну, і на нього ще прийде час. Але дуже гарно виглядає. Ви знаєте, я зовсім не засуджую тих людей, які мають його як квітку. Якщо вони обмежили його і слідкують, то це краса.